Національний круглий стіл під назвою «Єдність заради перемоги» зініціювали громадські активісти, щоб змусити працювати різні політичні сили над спільною метою – миром в Україні. Такі заходи зараз відбуваються в різних куточках нашої держави. У 2014 році ворогом українського суспільства, ворогом політичних сил, громадських організацій були перш за все Російська Федерація і пряма агресія Росії. Проте вже от пройшло 3 роки. Так. Навіть неповних. І ми бачимо дуже сильно, як міняються акценти, що на сьогоднішній день з тих посилів засобів масової інформації і так далі, ми бачимо, що ворогом номер один є центральні органи влади, є парламент, є президент і так далі. Активісти переконані, агресія людей є зрозумілою, адже більшість українців у політиках розчарувались. Саме тому і вирішили з допомогою конкретного документу звернутися до лідерів парламентських сил. У зверненні прописані основні пункти, відповідно до яких політики повинні працювати разом. Народні депутати від Тернопільщини погодились із тим, що іноді партійна приналежність лише загострює ситуацію всередині держави, що впливає, до речі, і на міжнародні відносини. Коли я був в парламентських делегаціях в аграрному комітеті наших сусідніх країн, вони до нас відносяться дуже погано. І ця ситуація є натягнута настільки, що цю ниточку можна в будь-який час перервати, і ми вже її не відновимо, ми вже її не зв'яжемо. Тому зараз нам, як ніколи, треба продемонструвати єдність суспільства, єдність думки. У поданому активістами переліку пропозиції щодо реформування Збройних сил України, продовження курсу на інтеграцію в Євросоюз та НАТО, деолігархізація та демонополізація і також боротьба з корупцією. Ще 3 роки назад би цього ніколи не було. І тому у мене дуже спірне питання, чи збільшилася корупція, чи зменшилася. Коли самі правоохоронці затримують своїх же правоохоронців за вживання алкоголю, люди добрі. Уявіть собі 3 роки назад таку подію. Вона б апріорі не попала в жодне видання. Тут присутні представники засобів масової інформації. Чесно скажемо, просто було б закрито, як то кажуть, себе між собою порішали, нічого б не було. Високопосадовці і так далі. Це типовий приклад, що в тому житті щось таке змінюється. Захист гуманітарного простору від інформаційного та культурного впливу Кремля, а також деокупацію та курс на відновлення територіальної цілісності України. Активісти також внесли у список. Зважаючи на те, що рейтинг влади не є високим, цим дуже легко маніпулювати. І на сьогоднішній день кожен з політиків, який відчуває те, що він сьогодні десь недоотримав влади, а йому її потрібно більше, він з легкістю розкачує цю ситуацію, пише про абсолютний негатив, про те, що там крадуть, там корупція, там інші погані справи відбуваються зі сторони влади. Відповідно, ми і маємо то інформаційне поле, яке сформоване не тільки в нашій області, а загалом в нашій країні. Окремо обговорили і питання, які стосуються виборів. До того ж, активісти вимагають нового складу Центральної виборчої комісії. Чимало уваги приділили і питанням Православної церкви Московського патріархату в Україні. Я зараз відвідував Донецьк, Луганськ, і там зустрічався з нашими священниками. І митрополити і єпископи Московського патріархату захищали нашу церкву від сепаратистів, захищали від розстрілів, захищали від грабежів. Тому однобоко обвинувачувати церкву не можна. Тут чітко закон має бути так, так, так. Не притримуєшся або тюрма, якщо ти українець, або депортація, якщо ти іноземець. Крім народних депутатів, присутні були і представники місцевої влади, як міської, так і обласної. Запевняють, готові сприяти активістам з приводу цих питань на своїх рівнях. Мусять наші політичні лідери, напевно, зрозуміти, що не треба мірятись довжинами держаків їхніх партійних прапорів, а треба робити конкретні справи. Наприклад, в роботі міської ради ми намагаємось з колегами-депутатами мінімізовувати оці політичні чинники, бо розуміємо, що велика політика і шоу таке, воно переважно відбувається десь на загальнонаціональному рівні, а на місцях, наскільки можемо, ми стараємось оце нівелювати. Тут важливо те, що після Революції Гідності, це якраз ми зараз входимо в 3-ю річницю зараз і цих, на жаль, сумних подій лютневих і окупації Криму, і потім окупації і Донбасу. І громадськість піднімає питання до політиків товариства. Треба домовлятися, тому що через ваші чуби ми можемо втратити Україну.
Національний круглий стіл «Єдність заради перемоги» відбудеться 20 лютого в Києві.